Доброго ранку. До нас вже завітав гість, чудовий, гарний спортсмен Олександр Авраменко, майстер спорту міжнародного класу України з фристайлу, саме акробатика. Доброго ранку, Олександре. Перше за всю історію українського фристайлу наш спортсмен одягнув жовту майку, да, лідера Кубку світу, дуже важливу. Також ви лідером є загального заліку з Кубку світу, і Національний олімпійський комітет назвав вас кращим спортсменом місяця. Ми вас цьому вітаємо. Спасибо. Це ваша большое. Перемога. Ви вже трішечки, видать, відійшли, вже емоції трішечки проаналізували. Які вони були після перемоги? Чи сподівались ви на такий успіх? Ну, напевно, що сподівались, будь ласка. Ну, в початку сезону у мене задача стояла попасть тільки в тройку общого зачету. І на середині етапів, вже коли я завивав жовту, то я зрозумів, в принципі, що можна і залишатися лідером. І останні два етапи, в принципі, і дозволили мені це зробити. На останньому етапі мені вручили вже хрустальний глобус. Це победителя общего зачета. Ну да. И в принципе тогда эмоции были очень такие яркие. Это было, ну, восхищение, радость, потому что в принципе планировал одно, а получилось намного лучше. Поэтому был удивлен и был в восторге. Так, у меня запитание, а где зараз ця жовта майка? Вона з вами тепер буде як талісман успіху? Ну, в принципе, все майки храню с любыми номерами. А жовта, в принципе, это самая лучшая майка, поэтому она в отдельном месте будет висеть рядом с глобусом. Я зрозуміла. Да, а скажите, пожалуйста, Александр, а как давно вы занимаетесь этим видом спорта? Ну, вообще, первый раз я пришел в 11 лет, как бы, и поначалу это был долгий путь подготовки. Сначала общефизическая подготовка, потом на батуте много прыгал, гимнастика, акробатика. И потом уже только лет с 13 начал прыгать с трамплина на воду у нас в Николаеве. Горка еще тогда была в нормальном состоянии, можно было тренироваться. То есть начинал я там. А уже когда подошли более сложные прыжки и попал в сборную Украины, то начали ездить за границу тренироваться. Слушайте, как ваши родные реагируют на ваши выступы? Десь там тремтять біля телевизора, чи вони вже звикли до такого адреналину дивитись на вас? От мама. Ну, поначалу очень переживали, когда только начинал. А сейчас уже, конечно же, когда уже долгое время занимаюсь, они привыкли, но всегда следят за соревнованиями. Если этот происходят соревнования за границей, там, в Америке, и разница во времени большая, они даже ночью просыпаются и через интернет смотрят трансляцию. Безумовно. У нас є ще фото-відео, я буду просити режисерів протягом нашої розмови їх показувати, ну, ми давайте будемо продовжувати. Ну, звісно. Скажіть, будь ласка, а чи можливо навчитись от фристайлу, ну, в віці там 20 років? За скільки, за який період часу можна взагалі втягнутися і от стати, ну, не майстером, але хоча б учасником спробувати це? Ну, в принципі, якщо людина прийде з нуля, раніше ніким видом спорту не займався, складно координаційним, то, в принципі, йому буде дуже тяжело і достатньо довге кількість часу потребується, щоб достичь хоч якихось начальних рівнів. А если человек пришел там с батута, с гимнастики, где он уже хоть имеет какие-то представления об элементах, то в принципе ему достаточно научиться кататься на лыжах и можно уже пробовать начальные прыжки. От фристайл, це, мені здається, дуже небезпечний такий вид спорту. У вас от бували такі ситуації, коли от, ну, небезпечні ситуації? Ну, в принципі, да, это всегда есть риск, что что-то пойдет не так. И такой вид спорта, прыжки совершаются на большой высоте, трамплины только 4,20, с которого мы прыгаем, там тройные сальто с четырьмя винтами. И поэтому, в принципе, в любой момент что-то может пойти не так. И часто влияет на это погодные условия, если они очень плохие. А для прыжка нужно подобрать очень точно скорость, чтобы выполнить его на 10 баллов. И когда скорости не хватает, возникают такие экстремальные ситуации, где приходится справляться с ними. И, в принципе, можно получить и травму. Но, в принципе, если спортсмен уже на высоком уровне, то он справляется со всеми ситуациями. Скільки нюансів, я зрозуміла для себе, що фристайлісти – безстрашні люди. Ви безстрашні, чи ви чогось боїтеся в житті, і як у вас з адреналіном і ризиком? Чи це тільки в спорті у вас, чи ні, чи ви ще по життю такий? Ну, в принципе, уже привык к этому ощущению. Страх, он никуда не пропадает. Это невозможно к этому привыкнуть. Поэтому каждая тренировка, каждое соревнование, ты
выходишь немножечко, боишься, но пересиливаешь себя и справляешься с этим делом. Я зрозуміла. А скажіть, чи будете ви якось ускладнювати свою програму? Як ви працюєте чи ні? Ну, на даний момент на сніг самые тяжелые прыжки – это тройные сальто с 5 винтами. Пока что я его готовлю только на воду, в перспективе подготовить его на снег под Олимпийские игры в 2018 году. Ви знаєте, а мені ще цікаво, чи багато є у вас прихильниць? Українські, тому що ви спортсмен, дівчата полюбляють спортсменів, це цікаво мені здається. Да, в принципі, вид спорту такий, як би, не особо популярний на Україні. Мало трансляцій, соревновань запускають по телевидению, поэтому особо нет. І тим более у мене є жена, поэтому мені не до поклонів. О, ну ти таке вже питаєш, що ти провокуєш зараз людину? Не є прихильниці, ну, Олександр вірний дружині. Найголовніша поряд. Правда? А, скажіть, а де ви тренуєтесь? В Україні чи поза її межами, за кордоном, і як взагалі ці тренування відбуваються, такі деталі? Ну, у нас це сезонний вид спорту, соревнування проходять тільки зимою, все літнє, весь літній період – це підготовительний, тому починаємо ми тренування у себе в Україні, їдемо в Івано-Франковськ, там пригаємо на батуті, входимо в фізичну форму, а вже на лето едем тренироваться, допустим, на водный трамплин. Это Швейцария, Канада, Китай, то есть там, где есть эти возможности. Тренируемся все лето там. Ну, не все лето, периодически возвращаемся домой. А уже перед зимним сезоном выезжаем на снег. Это в основном Финляндия. Там стоят трамплины зимние. Мы там тренируемся где-то месяц. А потом уже начинается сезон этапов. Их в основном где-то от 6 до 8 этапов проходит за зиму, и каждую неделю мы переезжаем, получается, с одного места на другое, и вот так вот у нас проходит сезон. А как до этого ставится ваша дружина? Она завжди с вами, чи, можливо, она залишається тут? Ну, когда есть возможность, конечно же, она едет со мной, даже на сборы, на соревнования приезжает иногда, а так сидит дома и ждет, и переживает. От що означає любляча дружина, яка завжди буде чекати. Це дуже цікаво. Так, дійсно. А в мене ще таке запитання, трішечки ваших планів. От завжди нам цікаво заглянути, от що ви прагнете в майбутньому. От перемоги, такі досягнення у вас є, що б ви хотіли далі? І чи є якісь вікові рамки в цьому спорті? Напевно, що є, да? От до якого віку можна займатися саме фристайлом? В принципі, кожен має відчувати по собі, якщо йому дозволяє здоров'я і фізичне стан, то може займатися сколько, ну, до скольки угодно лет. А так, в основном, конечно, заканчивают ребята до 35 лет. А, допустим, ставлю я себе планы, это следующий год чемпионат мира, попасть на пьедестал чемпионата мира. И самое главное, Олимпийские игры 2018 года. Ну, якщо, ну, класний спорт. Ваш тренер теж став кращим, так? Декілька слів хотілося б від вас. Ну, мой личный тренер – это Юрий Михайлович Кобельник. Он вытренировал меня с самых малых лет, и поэтому это мой родной тренер. Сейчас, конечно же, он уже с нами практически не ездит, ездит на некоторые сборы, подсказывает всегда. А тренируемся мы сейчас с главным тренером. Я зрозуміла. Добре. Це чудово. Дякуємо вам. Ми вас ще раз хочемо привітати, побажати ще дуже багато перемог. Знаєте, що ми теж за вас вболіваємо. І хочу кажучи, що фристайл не популярний, але ми дивимося трансляції і вболіваємо. За наших, тим більше, що за миколаївців. Олександр Абраменко був в гостях, майстер спорту міжнародного класу України з фристайлу.